Сьогодні 13 квітня, температура на вулиці 11 градусів, робимо перше оприскування малини. Для цього застосовуємо ЄМ-препарати. Логіка проста. Бактерії, які викликають хвороби, живуть в ґрунті, в кореневій зоні рослин або на стеблах рослини. Для того, щоб вони там не жили, ми заселяємо корисними бактеріями місце їхнього проживання. І їм буде важко боротися вже якби за територію, і вони будуть в програші між корисними бактеріями. Тому беремо ЄМ-препарати 20 літрів, емочки родючість на 600 літрів, вірніше, напевно, на 300 літрів бачок, малий оприскувач. Обробляємо кореневу зону, обробляємо полосу гербіцидну плодового ряду, вірніше, там, де ростуть пагони, шириною десь 1 метр. Просунки можемо регулювати, 6 просунок на кожній стороні. З меншим виливом 3 регулюємо на стебла, буде менший вилив препарату, а більший вилив препарату просунками з другим номером, більшим виливом направляємо на полосу, де ростуть рослини, де виростають стебла, де найбільш, скажімо, такий ризик, де виступають хвороби, та ж саме замирання пагонів, кореневі гнилі і так далі. Зараз я залив препарат, ми поїдемо в сад і будемо його вносити. Препарат купували в клубі органічного землеробства, який є, напевно, в кожному обласному центрі. Вноситься він в розрахунку від 10 до 20 літрів на гектар. Кількість води 200-400 літрів. Зараз включимо перемішування. Ну і спробуємо внести.
Перше оприскування малини Ожини. Сьогодні 13 квітня 2017 рік. Використовуємо ЄМ-препарат «Родючість», норму вилову 20 літрів каністра на 300 літрів. Оприскувач, оприскувач польський, має латунні форсунки, які регулюються на два розміри вилову. Коли на шпалері немає лози або пагонів, то просто 4 верхні форсунки закриваються, використовуємо тільки 2 нижніх. З більшим виливом, так само з тієї сторони. І ось проходимо полосу, де розміщені основні пагони. Вносимо препарати біогрупи, корисні бактерії, які заселяють зону полосу, де виростають пагони заміщення, і не дають шкідливим бактеріям мати кормову базу. Це те саме, що коли ми приходимо 1 травня в ліс на шашлик, а поляна вже зайнята, тоді вже нам немає місця, ми йдемо в друге місце. Так само, коли ми заселяємо корисними препаратами зону живлення, пагони або прикореневу зону, тоді шкідливі організми вже не мають змоги заселитися. Ну от можемо починати. Ці два ряда, тут ремонтантні сорти. Ожина Black Magic, яка вже, почала вегетацію. Є мульча, на якій розвиваються бактерії. Починають рости пагони. Пробую зняти, щоб було видно. Як кожен кущ розміщений через метр, вже дає. Дає молоді пагони, які вже мають рости. Ось ми їх поливаємо препаратами. І вони заселяють цю зону і починають працювати. Зараз спробуємо зняти, як це все відбувається. Де закриваємо верхню, це закриваємо, бо малина маленька. Брайс, Еріка вже почали різти. І просто покропимо, немає сенсу купити повністю, покропимо тільки низ. Давали я Робіну, видно доброго. Я Роміла комплекс. Йдемо далі. Завжди покупити повністю.
біопрепарат на основі бактерій. Тут ямочка родючість. Це корисні бактерії, якими ми заселяємо ґрунт навколо рослин. І самі рослини, пагони, бруньки. Робимо, так скажемо, баланс в сторону кращих бактерій, корисних бактерій. Коли вони заселять ґрунт і пагони, то шкідливі бактерії не зможуть розвиватися на рослинах або в ґрунті. І це нам збереже здоров'я рослин, ну і кілька лишніх обробок від хвороб, а можливо взагалі не потрібно буде обробляти від хвороб. Це перше оприскування, якраз пройшов дощ, температура 10-11 градусів за Цельсієм, вечір. Ну от ми пробуємо ці препарати вносити.